Дивись, що вибираєш. Ти це про що? Чи справді Бог сказав, не їжте ні з якого дерева в саду? Нам дозволено їсти плоди з усіх дерев. Тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам. Не їжте його, не доторкайтесь, а то помрете. Ні, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі. І ви станете як Бог, що знає добро і зло. Бачиш, ти торкнулася плоду і не померла. Єво, що з тобою? Я відчуваю все навкруги. Бог заборонив нам? Я знаю, Адаме. Знаю. Чого мене боятися? Я лише хочу допомогти вам повністю розкрити ваші здібності. Дивіться і вчіться! Йдіть за мною і отримаєте все, що забажаєте. Ви, люди, можете стати господарями своєї долі. Зробиш нас не господарями! Ти зробиш нас рабами! Твоїми рабами! Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну біблію, і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.